Зараз у нас в наявності пухлина м'яких тканин розміром 8 на 6 см. Попередній діагноз – бокова кіста шиї, доброякісне новоутворення. Отоларингологи-онкологи Олександр Каленюк та Михайло Гришко працюють в обласному онкоцентрі. Асистують одне одному в операційній уже кілька років поспіль. Лише за сьогодні прооперували 3 пацієнтів. Хірурги виконують складні унікальні операції на обличчі та шиї. Здебільшого видаляють пухлини. Це план оперативних втручань по онкоцентру на сьогодні. Ви які операції сьогодні проводили? Наші ось. Рак язика, видалення пухлини, видалення пухлини слинної залози і видалення бокової кісти шиї. Попри те, що має багатий досвід в операційній, Михайло Гришко каже, однакових пацієнтів не буває. І до кожної операції треба підходити відповідально. Операції на голові та шиї, вони взагалі є одними із найскладніших операцій. Чому? Тому що ми оперуємо, м'яко кажучи, на мосту, який сполучає бортовий комп'ютер з тілом. От. І там дуже важливо залишити основні магістралі для того, щоб організм потім функціонував. У ході таких оперативних втручань важливо не лише не порушити функціонування усіх систем організму, а й зберегти естетичний вигляд тіла, каже Олександр Каленюк. Тож разом з колегою виконують і пластичні операції. В основному, в 95% своїх, може навіть більше, ми оперуємо пухлини. Ось. І коли пухлина видаляється, залишається доволі серйозний і великий дефект на обличчі, який просто так зашити, як рану на животі чи на іншій частині тіла, не виходить. Тому треба робити так звану пластику. І є різні методи пластики в різних ділянках тіла, які ми успішно проводимо. Михайло Гришко каже, найважча пухлина, яку йому довелося видаляти, важила 3,5 кілограми. Випадок складний, адже пацієнтка не зверталася до лікарів 10 років. Її вдарив палицею чоловік по голові. З'явилось невеличке пухлинне утворення. От. Вона цьому не надала уваги. Воно росло, росло, росло. Потім в один час почався розпад цієї пухлини. Воно почало воняти, гнити, текти. Прооперували її. І як ця жінка зараз? Ну, зараз в неї все добре. Шукає перуку і нового діда. Анатолій звернувся в лікарню, бо скаржився на болі в спині. Втім, під час діагностування в нього виявили пухлину. Пацієнта прооперували 2 дні тому. Нині він чекає на подальше лікування. Нормально себе почуваю, як після операції. Ну, голос трошки змінився, Навіть вчора він був трошки другий. Вже краще стає? Ну, нормально. Для ефективного лікування онкології важливо діагностувати її на ранніх етапах. Рак, хоч і важке захворювання, втім виліковне, каже генеральний директор онкоцентру області Костянтин Яриніч. Онкологія першої, другої стадії, вона лікується практично на всі 100%. Третя, четверта є питання. А третя, четверта відділяється від першої, другої просто часом. Якщо ми втрачаємо час, то інколи ми втрачаємо життя. Кіровоградщина продовжує бути лідером по онкозахворюванням в Україні, тож лікарі закликають хоча б раз на рік проходити медогляд, адже попередити захворювання набагато простіше та ефективніше, ніж лікувати. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.